Квітень Валентина Ткаченко. День у квітні довше сонцем квітне, сніг розтав на вигрітій землі, малюки на ручаї блакитні, паперові носять кораблі. Хоч немає ні дощів, ні зливи, квітень місяць – справжній водолій. Він вихлюпує річок розливи, підмива пісок береговий. Підпливають верби кучеряві, і синіють луки заливні, та на змоклій лісовій галяві засиніли проліски дрібні. І без листа розцвіла ліщина, загляда сережками в потік, заквітчатись поспішав ільшина. Ліс неначе весняний квітник –